Обережно ботулізм. Через масовий мор гриби після підриву Каховської ГЕС ризик підхопити ботулізм збільшився в рази. Гостре харчове отруєння небезпечне тяжкими наслідками. Лікарі кажуть, в середньому з 10 хворих на ботулізм одна людина помирає. Найчастіше серед вбивчих продуктів – консерви, неправильно приготована або дохла риба. Як вберегтись від небезпечної токсикоінфекції, дізнавалася наша Ніколь Савченко. Дніпряни поки що не дуже бояться страшилок про можливий спалах ботулізму після підриву Каховської ГЕС. Тому що купуємо морську рибу. Хек, морський окунь, а він ловиться не зараз, а був. Був пойман вже давно, заморожений. Тому поки не боїмося. Може, чуть далі, так. Буде страшновато. Не задумувались на цей питання. А даремно. І хоч панікувати не варто, та відтепер треба уважніше пильнувати за тим, що накладаємо собі в тарілку. Каховське водосховище, воно давало для України 22% всієї упійманої риби. Тобто п'яту частину всієї риби, яка виловлювалася в водосховищах. Каховському водосховищу, за підрахунками іхтіологів, мешкало не менше 54 видів риб. Промислово цінних, наприклад, це судак, сазан, щука, білизна і інші види. І тепер ця мертва риба може потрапити на прилавки стихійних ринків, а звідти – на столи містян. Страва з такої риби може коштувати життя. Риба зараз взагалі такий є небезпечний продукт. Особливо це влітку було завжди так, тому що виникнення такої хвороби, як ботулізм, це така тяжка токсикоінфекція, яка може закінчитись летально. І ця хвороба наразі після підриву ГЕС перейшла на новий рівень. Ботулізм підступний своїми симптомами. За проявами він не схожий на харчову токсикоінфекцію. Я би так сказав, 5D – це перша діплопія, тобто у людини розпочинається порушення зору. Це диспепсія, спочатку перенос і блювання, а потім закріп. Дістонія, третє Д – це м'язова слабкість. Потім можуть бути важкі форми дисфагії, важко хватати і диспнея, важко дихати. Тобто, і при цьому, якщо немає інших мікс-інфекцій, то це перебігає майже без температури. Вберегтися від ботулізму неважко. Ця інфекція, на відміну від багатьох інших, не передається повітряно-крапельним шляхом. Вона живе у рибі та консервах. Коли ви покупаєте продукти харчування на стихійних майданчиках, маленьких крамницях, де ви не можете бачити, що це може бути товар невідомого походження, подумайте, що з вами може статися. От навіщо вам це таранька, коли ви їдете за город і бачите, яку продають на палках біля дороги? Тобто це називається здоровий глузд. Я більше нічого. Та навіть купуючи рибу в магазинах і на офіційних ринках, варто звертати увагу на її зовнішній вигляд, розповідають рибалки з кількарічним стажем. Якщо розові жабри, ви бачите, свіжі, так, це саме. Это уже признак, что свежая рыба, если уже, вы понимаете, там или такие вот, уже нехорошего вида, тогда не берите. По запаху она же уже и чешуя уже не свежая, она такая вот как подсохшая, и она же уже этот самый. Та й жабри, та й у нього віти, і глазами вже будуть не ті. А ще не їжте сиру рибу, а перед приготуванням обдавайте її укропом. Міцного здоров'я вам бажають Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».